Півник, золотий гребінчик. Колись давно в одному лісі, в невеличкій затишній хатинці, жили собі кіт, дріст і півник, золотий гребінчик. Повелося у них так, що кіт і дріст ходили у ліс дрова рубати, а півник залишався вдома сам. Зібралися вони на роботу, а півнику суворо наказують: «Ми підемо далеко, а ти залишайся сам вдома господарювати. Тільки будь обережним, якщо лисиця прийде, ти у віконечко не виглядай і голосу не подавай». А лисиця почекала, поки кіт з дроздом підуть, та й побігла до хатинки, сіла під віконечком і заспівала: «Півнику, півнику, золотий гребінчику, маслина голівенька, шовкова борідонька, виглянь, виглянь із вікна, я гороху принесла». Тільки-но півник виглянув у вікно, лисиця схопила його швиденько і гайда до себе в нірку. Закричав півник: «Лисиця мене украла, з хатинки нашої забрала, ось уже гору минула і через річку стрибнула. Котику, дроздику, порятуйте мене!» Почулися кіт і дріст, кинулися у погоню та й відбили півника у лисиці. Знову зібралися кіт і дріст в ліс дрова рубати, та й наказують півнику ще суворіше: «Тепер, півнику, не виглядай у віконечко, бо підемо ми ще далі і точно твого голосу не почуємо». Тільки вони за поріг, а лисичка вже тут як тут, під вікно пробігла і співає: «Півнику, півнику, золотий гребінчику, маслина голівонька, шовкова борідонька, виглянь, виглянь із вікна, я гороху принесла». А півник сидить і не відгукується. А лисиця знову: «Бігли хлоп'ята, розсипали пшеничні зернята, кури клюють, а півням не дають». Півник виглянув у вікно: «Ко-ко-ко, як це не дають?» А лисиця тільки того й треба: хап його та й понесла у свою нірку. Знову кричить півник: «Лисиця мене украла, з хатинки нашої забрала, ось уже гору минула і через річку стрибнула. Котику, дроздику, порятуйте мене!» Почули його кіт і дріст, кинулися у погоню. Кіт біжить, дріст летить, наздогнали лисицю. Кіт дряпається, дріст дзьобує, так і відбили півника. Минуло не так багато часу, і знову кіт та дріст збираються у ліс по дрова. Ідуть та суворо-суворо півнику наказують: «Не слухай, півнику, чужих примовлянь, та й у віконечко не виглядай, ми дуже далеко підемо, твого голосу і не почуємо». І пішли вони далеко-далеко у ліс дрова рубати, а лисиця вже під вікном і пісеньку свою співає: «Півнику, півнику, золотий гребінчику, маслина голівенька, шовкова порідонька, виглянь, виглянь із вікна, я гороху принесла». Півник не відгукується. Лисиця знову собі: «Бігли хлоп'ята, розсипали пшеничні зернята, кури клюють, а півням не дають». Півник тримається, не відповідає, а лисиця знову за своє: «Ходили люди, хлібні крихти погубили, кури клюють, а півням не дають». Півник не втримався і виглянув в віконце: «Ко-ко-ко, як це не дають?» А лисиця хапнула його та й понесла у свою нору, за темні ліси, за швидкі річки, за високі гори. Кричав-кричав півник, кликав-кликав друзів на допомогу, не почули вони його. Повернулися кіт і дріст додому, бачать, півника нема. Кинулися кіт і дріст по слідах лисиці, кіт біжить, дріст летить, прибігли до її нірки. Узяв кіт у руки гусла і давай співати: «Тринь-бринь у мої гуселки, перебираю золоті струночки, чи вдома лисенька кума, чи не вийшла би вона?» Слухала лисиця, слухала, та й думає: «А чому би мені не вийти та не послухати такого гарного співу, ще й дізнатися, хто то грає?» І вилізла з нори, а кіт і дріст хопили її і давай бити. Ледве живою лишилася. Забрали вони півника, посадили у кошик та й понесли додому. І зажили добре та щасливо, і, напевно, так і дотепер живуть.